Гітару та мікрофон довелося замінити на зброю, а випуск нових музичних треків залишити до кращих часів. Зараз вони боронять країну і роблять усе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Це захисники, які сьогодні до нашої студії прийшли, і ми можемо одного з них представити. Це Андрій Касенюк, у мирному житті гітарист рок-гурту «Сільвертаун» з міста Кам'янське, а зараз боєць Дніпровського полку Національної гвардії України. І ще таких хлопців з вашого гурту, ви не один, є ще хлопці. Я дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Вітаю, звичайно, принагідно зі святом і бажаю сили витримки і все зробити для того, щоб залишитись цілим неушкодженим і пройти усі випробування. Це зараз стосується захисників, які стоять і боронять нашу країну, завдяки яким ми можемо жити. І взагалі це ті люди, які пішли і, ну, незважаючи ні на що, покинули всі свої справи, аби зробити важливу, ще важливішу. Дякую. Андрію, все було ніби у вас непогано. Йшла робота, ви випускали нові кліпи, треки. Навіть ті треки потрапляли до таких музичних, таких дуже непоганих платформ, і ви мали можливість насолоджуватися своїм результатом, так? Що потім, як у вас взагалі в житті так склалося, що ви встигли і одне зробити, і інше, так, але щось таке залишилося незакінченим, незавершеним? Ну, то ви знаєте, творчість – то завжди плани, і не все у нас виходить. От, наприклад, ми ще 4 роки назад записали один трек і не можемо досі його видати. Трек називається «Набіс», ми його записали тут, звели в Лос-Анджелесі, нещодавно зняли на нього кліп. І так вийшло, що ми хотіли його релізити, та, на жаль, завадила путінська орда, тому відклали до кращих часів. Паралельно ми вели роботу з запису альбому. Альбом вже майже, не майже, а вже дописаний. Він також чекає своїх кращих часів. Скільки пісень ввійшло до альбому? 10 пісень. Ну, це пісень. Такі ваші основні ті пісні, які видалися і які вам вдалося зробити? Вони ще не видані. А, ще не видані Ми їх написали, ми їх записали, зараз треба їх звести. Ну, наразі ми так вирішили, що скоро на днях прийде зі студії ще один наш трек, який ми подаруємо нашим слухачам. Ну, я думаю, він буде актуальний, тому якось так нам здалося. Звичайно. А отой кліп і та пісня, яка є вже, і багато хто, мабуть, чув її, і сьогодні ми зможемо також насолодитися цією піснею. «Тахіони» вона називається. Ну, я думаю, зараз і послухаємо. Давайте, так? Давайте. Yeah!
фотони опиняються за обрієм воді. Оминули сингулярність. Мов птахи ми летимо до краю тривимірних мрій. У котрий раз руйнуємо реальність. Ось така пісня, такий чудовий кліп, дуже професійно знятий. Багато людей вже його побачили, так? І багатьох вона вже є улюбленою. Як вам взагалі вдалося зробити? Бо роботи було багато. Я дивлюсь, що там і ця людина, яка в пісок провалювалася, мабуть, там свої нюанси були, щоб її витягнути звідти чи поставити. І взагалі така робота, вона, мабуть, не на один день. Ну, підготовку вели 2 тижні, потім же ж і вели самі зйомки 4 дні. Просто нам тоді так везло, що підряд 4 дні була гарна погода. Ну, зробили спеціальну конструкцію, закопали її, ну і потім, як там, знімають фільми, дубль за дублем, ну і так зняли. Так, ну вийшла дуже непогана робота. І я так сподіваюся, що інші, які у вас вже зроблені і наполовину готові, вони також будуть такими ж якісними, бо інакше ви собі не дозволяєте. Тобто у вас повинна бути якість від початку і до кінця. От так само ви і до служби ставитеся. Якісно все, щоб було, так? Ну, звичайно. І ви воювали з 15-го року, так? Пішли воювати. В 2015 році... вступив до лав Збройних сил України у складі 93-ї механізованої бригади, потрапив до артилерії. Ну і до 2016-го відвоював. Так. Ну там я бачила, що у вас були ще й поранення, так, і ви, можна сказати, що так народилися, мабуть, в сорочці, так. Після того ви знову пішли воювати, і це зараз вже? Це коли? Це я зараз отримав поранення, зараз проходжу ВЛК, військово-лікарську комісію на придатність, ну і потім знову на фронт. Ну, так, історія така була. А скажіть, от ваші друзі, які вже зараз з'явилися, вони, мабуть, перевірені вже усім. І як ви думаєте, солдат український, чим він відрізняється від інших? Захисник України, який він? Ну, по-перше, всі хлопці мотивовані. Всі мотивовані. Нікого, скажімо так, примусово в окопи ніхто не заганяв. Вони самі там добровільно. Тобто це вже є плюс. Також, що ще додати? Це наша земля.
ми маємо її боронити. Ну так, звичайно, що всі, хто зараз, всі, хто пішли, вони один одному допомагають, підтримують. І якщо тут ціною стоїть життя, то і кожен спиною може захистити. І немає такого, щоб хтось там когось покинув, чи залишив, чи щось іще такого. Ні. Тобто, ну, жодного випадку, я от скільки не спілкуюся з військовими, то немає. І тут ми у нашому житті, так, зараз не мирне життя в Україні, але все одно один одному допомагаємо. І так сталося, що українці вже зараз показали усе, на що вони здатні. А здатні вони на багато на що. За 3 дні на Байрактар зібрати. Так, зібрати на техніку, тим більше, що ми знаємо, як і бабусі віддають останнє, і ну, ті люди, які не можуть, але все одно вони все роблять для того, щоб допомагати. І хлопці, і дівчата, як вони йдуть воювати, хто може і хто пішов, так, ми бачимо, які результати зараз видно. Тобто без усього, що необхідно, а роблять такі великі справи. Так. Можна сказати, що герої у нас всі. Всі, без винятку. І це свято, 14 жовтня, це безумовно свято кожного українця. Тому що таку згуртованість народу ще треба, я вам хочу сказати, ну, ви зрозуміли. Так, звичайно, тут багато чого ми всі розуміємо без слів і розуміємо один одного, справді вже пережито багато, а ще треба витримати ще багато чого. Зараз ми бачимо ті світлини, які ви нам показали. Тут ви вже в ділі, так, в справі. Це вже зараз останні, так? Останні світлини. Це останні світлини, так. Також з мого гурту воюють також мої хлопці, вокаліст Олексій Орочко. Він зараз під Херсоном. Самі бачите, які там події розвиваються. Константин, також наш гітарист, також в лавах Національної гвардії України. Чесно кажучи, не знаю, де він зараз. Ну, а я на Харківщині. Поки зараз у мене проходить ВЛК, то... Ну, це от світлини ми бачили, це з Харкова. Харківські ті світлини, коли ви вже заходили, бачили, що там відбувається, то це взагалі страшні світлини. І тут просто, ну, я не знаю навіть, як взагалі на це дивитися, а своїми очима побачити. Тобто це ми фотографії зараз бачимо, а те, що ви бачили, то я просто, ну, я навіть не розумію, як це все пережити і морально, і психологічно. І треба бути готовим і фізично. Окрім всього. Скажімо так, краще морально бути готовим, тому що коли ти морально готовий, ти можеш все. Ну, а до чого ви себе готуєте кожного разу? От коли ви йдете, чи ви готуєтесь якось, чи це просто вже автоматом виходить? Ну, ви знаєте, це, ну, просто робота. Ти як приходиш туди, стаєш в окоп, в першу чергу тобі треба викопати окоп, потім бліндаж. І ти ставишся до цього як до своїх обов'язків, як виходити на роботу кожен день. Просто є свої нюанси. Ось і все. Ну, і ще часто згадую слова моєї дружини, щоб залишатися людиною, знайди в собі сили хоча б почистити зуби. Угу. Кожного ранку. Бачите, як добре, що вас так підтримує ваша дружина. От те, що вона вам каже, це, мабуть, знаєте, ну, найголовніше, коли у вас є підтримка, коли є той міцний тил, і коли ви розумієте, що, ну, заради чого, заради кого я туди йду і що я роблю, а коли вона ще сказала, чисть зуби, вмивайся, так, слідкуй за собою, то найбільше, мабуть, підтримує. Ну, каже, ну, щоб залишатися людиною. Правильно, абсолютно. Це треба всім казати. В окопах ви чи де б ви там не були. Якщо є трошки водички, то треба привести себе в порядок, треба, а далі знайти можливість. Треба знайти можливість хоча б почистити зуби. Ну так, Андрій, от ви, окрім того, що зараз воюєте, ви ще і вмієте і грати, і співати також. Чи доводилось вам проводити якісь концерти, можливо, для військових? Чи питають вони вас, ну, щоб там щось заграти, можливо, там в якихось перервах, може, ну, невеличких? То було в 2015 році, мій командир дав мені наказ. Ну, тільки за наказом? Ні, ну я поважав свого командира, тому я не міг не виконати. Угу. Написав пісню, називається «Україна – це ми». Трошки покаталися для військових, то був проєкт. Він і зараз є, просто ми зараз
останнім часом просто працювали в інших напрямках з гуртом. А був в 2016 році, здається, то був проєкт, і зараз є, наголошую, «Пісні, народжені в АТО». Проєкт досі існує. І насправді дуже багато творчих людей, які з автоматами в той час пішли воювати і зараз продовжують це робити. Угу. Які пісні, от як ви вважаєте, зараз найбільше сприймаються з солдатами, військовими? Що потрібно? Що треба для того, щоб підтримувати? Ну, знаєте, я навіть ми там і не слухаємо музику, навіть ну, нема коли, тому що ні інтернету там, ні зв'язку нема. Ну, але тобто... ж все одно хтось може приїжджає, чи ви самі можете заграти, чи як, от якась сім'я, невеличка хоча б розрядка. Ні, не чи, чесно не кажучи, того. Ну, трошки ні. Ні. Ну, ми знаємо, що їздять. От до нас в студію приходили гурти різні і розповідали, що вони час від часу можуть поїхати з концертами, чи просто з якоюсь програмою, чи просто для підтримки. Ну, там, де є можливість. Ну, звичайно, я розумію, що там харківське, чи там направлені, чи херсонське, можливо, там не до того, і зараз зовсім ну, не нас, та ситуація, звичайно. Було, може, що хто ближче, там в них, може, якісь є там... моменти, коли вони можуть ще собі це дозволити. Ну, зараз я побачив, що тенденція там така більш фолку почали додавати. Фолку почали додавати, то це круто. Останнім часом я відзначив для себе Альона Альона і Джері Хейл, їхній тандем. Тобто круто все виходить. Угу. Яка у вас є мрія вже, коли все закінчиться? Ви думали про це чи ще поки що ні? Ну, дайте завершити цю роботу для початку, а там будемо далі думати. Ну, планів багато. Завершити альбом, завести дітей. Може спочатку завести дітей, потім завершити альбом. Можна все одночасно і те робити, звичайно ж. Потім ми мали зняти ще один кліп на цей трек, який зараз у нас водиться. Ну, тому матеріалу багато, просто з ним треба працювати. Чи змінилися у вас пріоритети та цінності, коли ну, от останнім часом можливо? Та ні, нічого не змінилось такого особливо. Тобто ви от як собі раніше думали, як жили, які у вас були пріоритети і цінності, таким вони і залишаються, так? До чого ви ніколи більше не повернетесь? Я сподіваюся, більше автомат не візьму в руки. От хотілося б просто його вже не бачити. Все. Ну і наостанок хочеться почути побажання для українців. Тримайте кулаки, стоїмо в строю, перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава. Андрій Касенюк сьогодні був у нашій студії. Чудовий хлопець, військовий і дуже класний музикант. Хочеться, щоб ви в своє задоволення працювали, так як вам справді мріється. І щоб автомат – це вже для тієї справи, нехай вона вже швидше завершиться. А ви повернулися до того мирного і доброго життя, про яке всі зараз мріють і хочуть, щоб наша Україна була квітучою. Ну, ми всі робимо для того, щоб для цього все. Дуже дякую вам, низький уклін, здоров'я міцного. Ну і справді, тримайтеся, щоб все дякую. Було добре. Дякую. Ну, ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.